Да. Давай, бля! А! Да Яночка! Что будешь делать? Мип? Ну давай просто снимем. Не бери, ты там. Еще, давай повезем. Ха-ха-ха! И без земли, блядь! Ха-ха-ха! Тихо, пусти меня, пусти! Пусти!
Котик в лісі. Котик в лісі. Він собі тусується, нявкає. Зараз ми йому дамо кубаси нахуй. Буде все хорошо. А воно трісне? Вау! До знат мене я. Ну. Давай опихнемося, щоб більше скорость була. Давай. Давай, не спотикнемо. Так, я сам. Давай, стой. Давай за ноги. Бери, Вадим. Не, в місце, не надо. Бери за цю палку. Не надо, да. Давай. Ти повертаєте ж не так, куди треба. Тебе заносить в бідеро, да? Роби, Ігор, роби. Блять, пацани, Що за болт? Ох, блін, по голові, палкою. Ох, сука, бля. Все нормально? Да, блін, тупо вертольоти. Давайте, як тоді, 4 боса, давайте. 4 боса, в ряд їдемо. Не дивіться в камеру, не дивіться. Їдемо в ряд. І зараз почали, оп, йдемо сюди. Ні, просто, оп, дивимося. Одновременно, давайте ще раз. Голову прямо, я скажу оп, і всі дивляться в камеру. Оп. Віталець, не порт, давай, ще раз. Давай, раз, два, три. Що тут? Нічого. Норм? Вітер там, ніхто. Дай, гляну. Ну, закройдя нема. Да нормально, взагалі. Налево йди, налево. В ліс. Погнали! Сука, проснулся! Нормально, блядь. Чуть-чуть.
что, ничего? Денис сказал, я могу сделать больше пыли, чем от машины. Сейчас посмотрим, сколько пыли он сделает. Бля, сука, бля, я ничего не бачу. Ну, еще раз. Что? Держись руками. Сука! Сука! Блядь, я охуел! Сука! Что, злякался реально? Просто одну ногу снимаешь и все, и злазишь.